Трирічний хлопчик випав з вікна другого поверху та відкриття сімейної амбулаторії у ракетному урочищі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго дня! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Корабельному районі Миколаєва на вулиці Торговій з вікна другого поверху випав трирічний хлопець. Поки дитина перебуває у реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. Зараз дитина знаходиться у реанімаційному відділенні. Стан дитини важкий, стабільно важкий. Дитина отримала травми та забої різного ступеня важкості. Зараз дитина знаходиться під дбайливим наглядом лікарів. Дихає дитина самостійно, поки при свідомості. Прогнозів медики поки що ми не будемо ставити, тому що це залежить від декількох обставин. Вчора близько 7 години вечора з вікна другого поверху будинку по вулиці Торговій в Корабельному районі випала трирічна дитина. Мати пояснює, що коли вона відволіклася по хатніх справах, хлопчик сперся, виліз на підвіконня, сперся на москітну сітку та вивалився з вікна. Наразі дитина з чисельними травмами доставлена до медичної лікарні, а слідчі розслідують кримінальне провадження, порушене за частиною 1 статті 128. Це необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. За словами речниці Нацполіції Олени Бережної, сусіди характеризують родину як благополучну. Якщо в результаті неналежного виховання дитина отримала травму, померла або стала інвалідом, батьки нестимуть кримінальну відповідальність. Сьогодні у Миколаєві після реконструкції відкрили сімейну амбулаторію номер 1 – центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5, що в ракетному урочищі. Заклад було відкрито у 2002 році як першу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Реконструкція тривала з червня 2017 року до грудня 2018 року. Було спочатку один поверх під амбулаторією, другий. Потім під час проведення реконструкції придбали ще перший поверх і проведена була реконструкція. Населення тут, яке обслуговується, більше 11 тисяч. Воно все знаходиться, як ви бачите, в частному секторі, тому це та кількість населення, яка знаходиться на досить великій території. Приміщення було досить старе, тому одна з першочергових задач, яка стоїть, це покращення умов перебування і пацієнтів, і персоналу, який тут працює. Близько 11 мільйонів. Додатково кошти не виділялися, які були згідно проведеного тендеру за 2017-2018 рік, вони були витрачені. І на кінець року минулого ще й виникла економія близько 60 тисяч гривень. Більше півмільйона витрачено на нове обладнання, устаткування, меблі, які тут знаходяться, а всі інші сума була витрачена на будівельні роботи і приведення до ладу прибудинкової території. Реконструкція була дуже потрібна, так як амбулаторія, яка розполагалась на другому поверсі, не відповідала сучасним стандартам. І з 2013 року, коли у нас пройшла реформа і діти стали обслуговуватися в нашій амбулаторії, виникла необхідність в розширенні площі, а також облаштування умов для людей з фізичними потребами. Амбулаторія оснащена сучасним обладнанням. Приблизно на витрати на сучасне обладнання, на меблі, на облаштування ми витратили з бюджету розвитку міста 700 тисяч гривень. Є сумки сімейного лікаря, є електрокардіограф, є вимірювач внутріочного тиску. Ну, також оснащена відповідна табеля оснащення, затвердженого наказу МОЗ номер 148, відповідає всім сучасним вимогам. Сімейним лікарям подарували 3 сумки з обладнанням, аби медпрацівники змогли якісно перевіряти стан людини вдома. Сергій Євстратів, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показав, що входить до сумки. Електрокардіограф, планшетний кардіограф, тонометр. Это что? Глюкометр, пульсоксиметр, отоскоп, желудочный зонд, пинцеты, термометры, рулетка для измерения талии.
Єлизавета Тищенко, головна медична сестра Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показала нові кабінети та обладнання. Це в нас для проведення експрес-аналізу сечі, аналізатор сечовий, нове обладнання. Використовую його як лабораторія, коли згідно графіку проводить забори у нас аналізів, а також для цитових аналізів, коли треба, використовують сімейні медсестри. Тут у нас на цьому столі проводиться забір крові, коли заїздить лаборант. Є функціональний кабінет, в якому теж знаходиться нове обладнання. У нас закуплені нові електрокардіографи для проведення електрокардіографічного обстеження хворих. У нас безконтактний тонометр вимірювання внутріочного тиску. А також є в нас в кабінеті там функціональному проводиться обстеження зору хворих. І в тому кабінеті, в функціональному кабінеті, ми проводимо також експрес-тести. У нас проводяться експрес-тести. Всі сімейні медсестри володіють методикою проведення тестів на ВІЛ, методикою тестів на обстеження на вірусний гепатит Б і гепатит С. А також проводиться у нас тестування на трапаніни. Це коли необхідність є при призначенні вже сімейного лікаря, якщо є якісь у хворого жалоби. І проводяться у нас експрес-тести на вагітність. На відкриття амбулаторії прийшли понад 50 жителів ракетного урочища. Серед них Людмила Щербіна. Понад 20 років обслуговується в амбулаторії. Говорить, ремонт був необхідний. Больниця хороша. Лікарня хороша, а зараз ось зайшла, все дуже гарно. Раніше ми аналізи здавали, їздили до іншої лікарні. Біля заводу лікарня. Ми здавали там аналізи. Кров, правда, тут можна було здати. Ну, УЗІ було потрібно там. Тетяна Шляхта та Олександра Тимченко понад 20 років обслуговуються в амбулаторії. До реконструкції непонятно, яка вона була. Ну, спасала людей все одно. Врачі хороші. Ми прийшли, як тільки відкрилось, так сюди ми прийшли в цю поліцію нашу амбулаторію. Зараз красиво, звісно, що сказати. Мені дуже подобається, що вона, що записується, що не сидить в очереді, що ти вдома записався, прийшов, ніхто тобі, як кажуть, больні всякі, є ж і нервні. Прийшов по без очереді, вважається, по своїй. Ну да, на своє время. В своє время, і все, це саме головне. Амбулаторія оснащена ліфтом, пандусом, планується відкриття аптечного пункту. Тут працює 3 сімейні лікарі, терапевти, 2 педіатри, гінеколог та 8 медсестер. Амбулаторія обслуговує 11 110 людей, з них 2,5 тисячі – діти. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському палаці творчості учнів відкрили Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Дітям показали інтерактивну виставу. Які пригоди чекали на її героїв, бачили кореспонденти Суспільного. Захід «Веселі святкування в країні читання» організували співробітники обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна. Спільно з творчими колективами «Палацу творчості». Сьогодні будуть діти з міських шкіл, це різноманітні школи, це буде з Варварівки діти, і 59-та школа, і 13-та школа, 7-та школа. Тобто саме сьогодні це будуть міські діти. Але вже на початку наступного місяця ми їдемо, намагаємося, сподіваємося, що поїдемо в Радсад, там проведемо такі великі свята, в їх палаці творчості, чи, верніше, в палаці культури. І в Козирку ми плануємо ще буквально на початку квітня. Подивитись виставу прийшли учні перших-четвертих класів. Діти спостерігали за пригодами дівчини Катрусі, яка у казковій країні шукала чарівну книгу. А заважали їй це робити снігова королева та чахлик невмирущий.
Королева книги у своїй країні загубила чарівну книгу казок. І у нас є героїня, звичайна дівчинка Катруся, яка потрапляє у той світ казковий, і вона разом з королевою шукає саме цю чарівну книжку. І протягом шляху вона зустрічає на своєму путі чахлика невмирущого, дивачку, там у нас персонаж такий є, дракончика. Виконують діти декілька різних завдань, танцюємо разом і граємо. Ну, тобто буде дуже весело. Загалом виставу дивилось близько 400 дітлахів. У такий спосіб організатори заохочують молодь до читання та відвідування бібліотек. Так, звичайно, діти приходять, беруть книжки, і зазвичай приходять, беруть книжки саме з цих героїв, яких вони бачать на сцені. Цікаво, деякі герої для них нові, вони для себе відкривають нових героїв. Наша обласна бібліотека для дітей дає нам дуже багато цікавих книжок, робить дуже багато вистав, розказує нам багато чого нового. Я люблю читати, я ходжу в бібліотеку. Я ходжу в бібліотеку 3 рази в місяць. Прочитала багато книжок. Інтерактивна вистава тривала 1,5 години. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.